Це прийом у лікарки отоларингіні Наталії Благодир у поліклініці номер 3, що у мікрорайоні Ракове. Для ретельного огляду пацієнта лікарка каже, за відсутності світла у закладі використовує спеціальний налобний освітлювач. Даний інструмент – це є налобний освітлювач отоларинголога. Він працює від акумуляторної батареї, він допомагає нам працювати в умовах відключення світла, надавати медичну допомогу безперебійно. А це рентген-кабінет у поліклініці номер 3. Коли вимикають електрику, він не працює, розповідає лікарка-рентгенологиня Галина Білань. Проміжок часу, коли є світло, ми приймаємо пацієнтів у нашій поліклініці. В випадку, якщо немає такої можливості, ми відправляємо пацієнтів в інші поліклініки. Галина Тєріхова, жителька мікрорайону Ракове, каже, прийшла зробити УЗД-обстеження. Жінка розповідає, що через відключення електроенергії її обстеження перенесли. Її на вчора назначили УЗІ, але дівчинка позвонила і перенесла на сьогодні. Завідувач поліклінікою номер 3 Василь Треняк розповідає, через відключення електроенергії у закладі змушені змінювати графіки роботи, аби люди могли пройти обстеження. Якщо ми не можемо вже обслужити, люди прийшли, то ми зв'язуємося з іншими поліклініками, де є світло, і направляємо туди хворих. Адміністрація наша, комунальне підприємство, закупила на всі поліклініки генератори. І ці генератори на під'їзді вже десь дня на день мають бути. Василь Треняк каже, 2 останні тижні були складними для закладу через хаотичні довготривалі відключення від електроенергії. До 11 і далі немає світла, тому нам прийшлось виходити з цього положення самим. Що ми зробили для того, щоб забезпечити безперервне надання медичної допомоги? Перш за все, закупили налобні рефлектори, ліхтарики, якими ми користуємося. От лор-служба має також і окулісти свої ліхтарики, і нам це дає допомогу своєчасно діагностувати захворювання і надавати допомогу. Тимчасовий перелік об'єктів критичної інфраструктури. В якому цьому переліку заклади первинної медичної допомоги не внесені в цей перелік на державному рівні. На відміну від поліклініки у мікрорайоні Ракове, протягом останніх 2 тижнів проблем зі світлом не було у поліклініці номер 2, каже заступниця медичного директора Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру поліклініка номер 2 Людмила Гринчук. У нас є кожен день, ми працюємо в звичайному режимі, з 8 до 7 вечора у нас є світло. Раніше світло у нас вимикали, зараз ні, але на всякий випадок у нас є генератор. Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр – це амбулаторний заклад, який об'єднує усі 4 поліклініки обласного центру, каже його директорка Людмила Слободяник. Враховуючи те, що ми один заклад і всі поліклініки це один заклад, ми не ділимо пацієнтів між поліклініками. Якщо трапляються перебої з електроенергією, будь-яка поліклініка підстраховує ту, в якій немає на даний момент енергопостачання. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.